Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розпакуємо, мабуть, найактуальніший на даний час пристрій – пульсоксиметр. Це пристрій для вимірювання сатурації, а простими словами – рівня кисню в крові. Зробимо невеликий огляд та тест медичного приладу компанії AMDK C101A2. Сьогодні, напевне, кожен чув щось або вже знає і користується такими приладами. Я теж цікавився цим питанням і тепер хочу поділитися інформацією з вами. На ринку є багато різних компаній, відомих і не дуже, з Китаю і взагалі якийсь ноунейм без жодних написів. В процесі пошуку знайшов китайську компанію Shenzhen AMDK Medical Technology, точніше спочатку вийшов на їхні копії на AliExpress. Як виявилось, пульсоксиметри цієї компанії є сертифікованими американською організацією FDA – Food and Drug Administration – управління з продовольства і медикаментів США, та німецькою експертною організацією TÜV-ZÜD, яка є лідером сертифікації в світі. Є багато підробок цих пристроїв, як я вже казав. Я брав напряму у виробника на відомій оптовій торговій платформі Alibaba. Давайте розпакуємо! На фронтальній стороні упаковки справа вгорі можемо бачити напис AMDK та модель пристрою C101A2. Усі написи на пристрої є англійською мовою. На нижній стороні упаковки, як бачите, вказана дата виготовлення та серійний номер пристрою. На бічній стороні вказаний виробник Shenzhen AMDK Medical Technology, юридична адреса та європейський уповноважений представник виробника в Європі Меднет ЄСІ РЕП. Також вказано, що пристрій має захист IP22 та знак європейської сертифікації CE, що дозволяє продавати товари на території ЄС. Сертифікат відповідності. Інструкція. Інструкція повністю англійською мовою. Також на інструкції вказана версія та дата релізу – грудень 2020 року. Ремінець чорного кольору. І сам пристрій. Зверху наклеєна захисна плівка. На кришці батарейок наклеєна етикетка, на якій продубльована інформація з упаковки. Знімаємо кришку акумуляторного відсіку. Ось. Під кришкою батарейного відсіку бачимо наліпку з серійним номером та дату виготовлення. Давайте її порівняємо з серійним номером на упаковці. Отже, як бачимо, серійні номери та дата виготовлення збігаються. Як бачимо, дисплей кольоровий. Є індикатор батареї. На дисплеї вказано три параметри – рівень кисню в крові, пульс, індекс перфузії та графічно зображену пульсову хвилю. Можна перемикати розташування під будь-яким зручним кутом. Давайте зайдемо в налаштування. В налаштуваннях можна задати граничні значення спрацювання звукової сигналізації для сатурації та для пульсу. Принцип роботи пристрою досить простий. Датчик має два світлодіоди – червоний та інфрачервоний. Коли ви одягаєте пульсоксиметр на палець, світло, яке випромінюється світлодіодами, вловлюється світлочутливим елементом на протилежному боці. Від того, наскільки багато кисню в крові, залежить, скільки світла пройде через палець і потрапить на світлочутливий елемент. Хочу також зауважити, що заміри лікарі радять робити на вказівному або безіменному пальці. Пальці повинні бути обов'язково теплими. На жаль, отримати професійний пульсоксиметр на даний час не вдалося. Тому спробуємо порівняти пристрої між собою і оцінити, наскільки відрізняються їхні значення. Це дозволить відповісти хоча б на одне питання. Чи варто серйозно сприймати такі вимірювання, та чи варто їм довіряти взагалі? Якщо всі пристрої покажуть плюс-мінус однаковий результат, то можна буде говорити про те, що дана технологія загалом працює. І вже потім можна буде взяти будь-який з цих пристроїв, провести порівняння з професійним пульсоксиметром,
оксиметром і отримати відповідь про точність вимірювань. І зовсім інша справа, якщо виявиться, що дані, отримані з різних гаджетів, кардинально відрізняються один від одного. Тоді це буде означати, що необхідно провести додаткові виміри з метою з'ясувати, хто з них бреше. І може вийти так, що відповідь буде всі або ніхто. Але будь-який, навіть найдовший шлях, починається з першого кроку. Отже, показники пристрою порівнюємо з двома смартфонами Samsung S7 та S10+, котрі обладнані інфрачервоним та червоним датчиками і можуть вимірювати сатурацію. Заміри проведемо в офіційному додатку від виробника Samsung Health в розділі «Вимірювання стресу». Зверніть увагу, якщо у вас немає вказаних вище датчиків, ваш смартфон вимірювати сатурацію не зможе, яким би ви додатком не користувалися. Принцип заміру смартфонів є схожим. Різниця лише в тому, що в смартфоні обидва датчика розташовані поруч, а не навпроти одного, як це є у пульсоксиметра. Тому смартфон отримує дані від відбитого сигналу. Для точності вимірювань і об'єктивності результатів, якщо такий термін можна застосувати в даних умовах, вимірювання кожним пристроєм виконується в максимально однакових умовах. Перше, почергово з кожним смартфоном. Вимірювання проводиться одночасно двома пристроями, максимально короткий час між спробами, однакове положення тіла та розмірене дихання. Ну що ж, давайте підведемо підсумки вимірювань. Отже, провівши ці нескладні випробування, можна зробити певні висновки. Пульсоксиметри на обидвох смартфонах та на пристрої AMDK показали практично однаковий результат в межах погрішності плюс-мінус 2% від заявленої виробником. Скрін бачите на екрані. Зверніть увагу, дані результати носять лише інформаційний характер, не претендують на 100% точність і потребують лабораторної перевірки на повірених сертифікованих професійних медичних пристроях у відповідних установах. Пульсоксиметр AMDK – це хороший пристрій для контролю рівня сатурації на дому. Має сертифікати ЄС та США, індикатор заряду, клас захисту IP22, автоматично вимикається в режимі простою через 8 секунд. Найголовніше – не потрапити на підробку. Бажаю вам завжди сатурацію вище 95, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!